І вітаю усіх на своєму каналі. У мене для вас сьогодні, ви вже знаєте по назві, розпаковка мого замовлення з каталогу Oriflame номер 5 2024 року. Зараз будемо дивитися, що ж я цього разу замовила і що я замовила, звичайно ж, на подаруночок вам. Так, таким чином виглядає моя посилочка. Вона такого звичайного середнього розміру. Невеличка, немаленька. Так, зараз будемо відкривати за допомогою моєї шпажки гостренької, як завжди. Так. Так, звук нової посилочки. Просто неймовірний завжди. Так. Я щось цього разу в мене було деяке замовлення невеличке. Ось. Для себе я майже нічого не взяла, я вже не пам'ятаю навіть, що я там собі замовила. Хоча зараз подивимось, можливо, я помиляюсь. Помиляюсь, я згадала трошки, щось я там замовила, цікаво. Так, у мене замовлення на 60 балів вийшло. Дивимось традиційно з вами, скільки тут виходить. Так, перше, що я бачу, це я замовила ось таку ось круту розчісочку, таке гарне такий гаджет, так скажімо, і це така спеціальна щіточка для того, щоб робити такий начіс, начосик. Ось, дуже вона зручно робить, за одну секунду ви вже робите собі такий класний начосик, для будь-яких зачісок підійде. У мене такий є, це я замовила для мами. Щоб в неї теж такий був така штучка, бо вона робить багато таких от для зачісок начосиків. Ось. Тому ось такий перший у мене перший такий. Щось я сьогодні розмовляти забула я. Перша покупка моя. Ось. Така розчіска далі. Так, це я мені здається. Для нас з вами, так скажімо, на огляд я взяла і замовила декілька пробників нової тональної основи Illu Skin Reflective. Це як перевипуск буде моєї улюбленої тональної основи Aqua Boost. Ну, я так маю надію, що це буде щось ще, мабуть, можливо, ще краще, я дуже маю надію, але я в запас собі накупила таких тональних, тому поки що я буду з ними. А ось такий кремчик ми спробуємо у пробнику. Тут є 3 відтінки, з цього буде 9 відтінків, я бачу, тональної основи. Так. Так, я поки що трошки відволіклась і пошукала в коробці. У мене 4 пробники таких, всього їх там 3 відтінки. Я взяла всі 3 відтінки. Зараз я вам покажу. Ось такі відтіночки, бачите, красиві. Ванілла нейтрал, лайт айворі нейтрал і беш ворм. Такий, бачите, найтепліший. Це у нас такий середній, який, мабуть, підійде мені найбільше. І перший такий для світлошкірих, дуже таких світлих, ванільний такий колір. Ось, такі будуть 3 відтінки пробників, і ми з вами їх спробуємо. О, давайте, мабуть, вже будемо пробувати, з чого ми будемо чекати, вже подивимося одразу, як виглядають ці тональні основи, які з'являться у наступному каталозі, до речі. Ось. Я не знаю, чи буду я собі купляти, я зараз спробую разом з вами, ну просто поки що на руці, потім, можливо, на обличчі, ну зараз я тут вже з макіяжем, тому не знаю, як це буде показати, хоча вже макіяж вже багато часу, можливо, якось і зверху можна нанести, бачите, якісь такі червоні вже, червона щока якась. Так, ну давайте, подивимось. Ванілла нейтрал. Це перший відтінок. Давайте я його трошки привідкрию. Так. Щоб вже можна буде видавити її на основу цю. Так, не буду його відчіпляти звідси. Зараз так інформативно, я так все роблю. Так, давайте так, щоб було вам видно. Я зробила вже тут
таке відкриття, і зараз буде добивати. Добивати нашу тональну основу. Ой, ви знаєте, і ванільний. Мені подобається відтіночок. Подивіться, який він красивий. Зараз я його нанесу на руку. Так. Жовтуватий він для такої більш жовтої шкіри. От, я подивіться. Хоча, ви бачите, він якось по відчуттям така легенька тональна основа. Не повинна вона бути занадто такою. Давайте спробуємо якось її. Тут наноситься симпатично. Я вже бачу, що така текстура приємна. Вона називається рефлектив, тобто якась така світловідбиваюча. Так. Ось такий перший відтінок. Це відтінок ваніла. Ваніла. Так. Беж Ворм. Це останній відтінок. І два відтіночки я взяла ось таких середніх. Light Ivory Neutral. І зараз ми за вами теж подивимось цей відтінок. Ну, ви знаєте, мені дуже вона схожа по текстурі на Aquaboost, на Aquaboost тональну основу. Тому вже мені подобається, що я, знаєте, не буде, ну, що це буде дійсно заміна, і тоді, мабуть, вона буде ще й краще. Ну, все ж таки, щось оновлюється. І це трошки інший ефект. О, дивіться, який колір. Це мій колір улюблений. Я вже бачу. Хоча, ви знаєте, може і затемний трошки. Це у нас Light Ivory Neutral. Середній з цієї табло, з цього табло середній оцей. Так, я маю надію, що це середній. Да, Light Ivory Neutral. Бачите, він такий темненький. Щось, ну, знаєте. О, давайте порівняємо з моєю. Ivory Neutral. Це Aqua Boost. Так, зараз я тут щось. О, от подивіться, як вона виглядала. Вона більш сіра, це якась тепла, якийсь відтінок засмаги якоїсь, але зараз спробуємо. Так, наношу. Наступний буде в нас Aqua Boost Ivory Neutral. Ну, за Aqua Boost Ivory Neutral трошки відрізняється, як то кажуть, відрізняється сильно. Бачите, це такий якийсь як засмаги колір, а це ось був Ivory Neutral. Да. Так, ладно, це таке. Там буде, мабуть, багато кольорів. Пробник тільки трьох кольорах. Так, зараз давайте я нанесу цей ось це з пробника на щочку. На щічку нанесу. Ну, ви знаєте, такий якийсь чудний відтінок, як на мене. Так, ладно. Все зрозуміло. Будемо пробувати. Так, чим би тут розподілити? Ладно, поки не будемо розподіляти. Так, ага, де я тут ще ванільний зараз я нанесу теж на обличчя. Буде трошки затягнути якесь відео, ну, ставте на збільшення швидкості в 2 рази. О, мені здається, якщо змішати ці 2 кольори, тоді вони будуть ідеальні. Тоді буде ідеальний колір. Але ось це ванільний, це Light Ivory Neutral з пробника. І зараз останній ще. Ну, останній повинен бути взагалі темний. Він називається Warm Beige, такий теплий беж. Ага, ось це відтінок теплий беж. Зараз я теж його вскриваю. І будемо дивитися, що ж це за відтінок такий. Угу. Да, ну це взагалі відтінок такий засмаги. Так, давайте наносити. Це мій відтінок, це не звертайте увагу. Це Aqua Boost. А ось, ой, дивіться, який тепло. Це взагалі, це ось на літо, під засмагу саме те буде. Але, ну, ось цей непоганий, бачите, колір. Він буде, мабуть, освіжати обличчя, тому що трошки придавати такий колір засмаги трошки, ну, не знаю, чи трошки.
Ось, бачите, і це буде, давайте, третій цей відтінок. Так, щоб я тут нічого не сплутала. Нанесемо ще й на обличчя. На обличчя. Третій. Так. Свою родинку тут. Ось бачите, третій. Ну, знаєте, він носибельний, носибельний. Я не можу сказати, що це якийсь, але він жовтий, жовтий, жовтий. О, тут гарно видно. Так, оце ванільний, це Ivory Neutral, це Ivory Neutral з Aquaboost, мій тональний, з старої версії, а це теплий беж. Ось, ось такі відтінки. Ну, не знаю, не знаю. Текстура мені, вона схожа на Aquaboost. Це вже добре. Це вже добре. Так. І один з пробників я покладу в один з ваших подарунків. Ось, вже замазала. Так, зараз. Ось, ще гірше замазала. Так, зараз протру. Так. Це буде для вас подарунок, один з подарунків. Я ще не знаю, який це буде, бо вже 11 хвилин наговорила, але показала вам відтінки. Відтінки нової тональної основи. Текстура прикольна, текстура класна. Зараз давайте це рознесемо по обличчю. Так. А у мене ще такий трошки вологий спонжик, яким сьогодні я вранці робила макіяж. Так, давайте розтушуємо це все хазяйство. Рознесемо це все. Подивимось різницю. Я сьогодні щось так не дуже багато наносила зранку тональної, бо в мене не було багато часу. Подивіться, ну, на камері виглядає це все супер. Давайте подивимось дзеркало. Так, ну, знаєте, в дзеркалі теж гарно. Я думаю, що це аналог Aquaboost по нанесенню, це точно. Ось. Подивіться, як це все виглядає. Красиво, красиво. Середнє покриття таке, приємне. Я не бачу, щоб воно було якесь занадто сяюче. Сяєння воно таке ж, як і Aquaboost. Ось, сподобалось нанесення. Так. Ну, ось ванільний і не такий, бачите, мені він і підходить, чесно кажучи. Мені здається, якщо це два змішати, то це буде ідеально. Ми подивимося, які там будуть взагалі відтінки, але пробники є на ось ці три. Так, все, подивилися. Далі, пішли далі. Так, це ваш це подарунок. Так, далі. Замовили в мене антиперспіранти жіночі. Точніше, це не антиперспіранти, це дезодоранти Divine з ароматом Divine. Два таких. Так. Зараз я трошки протру руки, бо забруднюю. Далі, чоловічий. Містер Джордані, антиперспірант це вже. Так, чи чоловічий. Я, здається, придбала ще один, тому що там повинна бути парна кількість. Тому я придбала два. Містер Джордані. У мене тому, що ще є два тут. Так, ще два. Чоловічий Biza Legend антиперспірантик і чоловічий класичний такий аромат антиперспірант Giordani Gold. Мен для чоловіків це такий класичний аромат. Так. Далі, що я вам ще покажу? Так, дивимось. Так, продовжуємо. Далі. А що я ще тут замовила? Замовила собі дві туші таких Multiple Lash, моїх зараз улюблених. Дуже, дуже класні віки виходять. Це в мене всього лише два шари. Якщо ще не шарувати, буде ще краще. Вони просто супер розподілені, супер такі довгі. Все мені подобається в цій туші. Просто неймовірно класна, неймовірно. Така бюджетна і така класна. Я ось спробувала і тепер просто закохана в неї. Ось зараз, бачите, користуюсь такою. Ось, і для вас буде одна з цих тушей, мабуть, подарунок, я ще не знаю, що я тут назамовляла. Поки я показую вам, давайте все покажу, потім скажу, що буде в подарунках. Так, перший подарунок, ви бачили, це пробник тональної основи.
Тобто він буде доданий до якогось подарунку. Так, ось дві тучі. Щось я сьогодні щось таке дуже довго розказую все. Так, дуже мене зацікавили. Ось така новинка. Це маска для ніг, так, з маслом ши і мигдалевим маслом. Маска для ніг. Нанести на чисту кожу ступні, написано російською, і не змивати. А тут давайте українською теж знайдемо. Так. Ну, дивимось. Ось такі ось масочки. Вони раніше були, ну, тобто в серії Fit Up були маски, такі банці, там дуже багато було. І мені це не подобається, коли такі здорові банки, вони так лежать довго, і все одно маски для них кожного дня не використовуєш, колись з періодом якимось. І тому якось це так надовго. Маска для ніг не змивати, написано українською, вибачаюсь. Так, це надовго розтягується, а ось в такому форматі саше, я думаю, що це буде круто. Намастив ніжки, одягнув носочки, і все в тебе виходить вже дуже-дуже гарно. Так, я взяла аж 4 таких, буду пропонувати своїм клієнтам, можливо, комусь сподобається також цей формат, вони коли дивились каталог, не роздивились цю таку класну масочку для ніг. Зараз буде скоро вже в нас літо, будемо одягати босоніжки, це буде дуже-дуже необхідно відновити на ногах шкіру, щоб було все супер красиво і привабливо. Ось, такі масочки. Так, я вже точно знаю, що одна маска це буде подарунок для вас. Я вже згадала, наче якщо я там думала. Так, перший подарунок для вас. Ви знаєте, що я завжди проводжу таку невеличку активність, щоб трошки була більш. І так, я проводжу активність на своєму каналі для жителів України, де працює Укрпошта. Ось, значить, перший подарунок для вас буде такий: маска для ніг Fit Up. Туш, моя тепер найулюбленіша Multiple Lash, і пробник нового тонального кремчику. Ось такий перший подаруночок для вас. Пишіть коментарі по темі відео, що ви собі замовляєте, що б ви хотіли замовити, чи що вам сподобається, що не подобається, чим користувалися. Все це мені дуже-дуже цікаво. Ось, що ви собі замовляєте, чи просто любите подивитися такі відео такого формату, коли хтось розповідає щось про косметику. Ось, і обов'язково, щоб в коментарі були слова «хочу подарунок». Коментарів зі словом «хочу подарунок», один коментар зі словом «хочу подарунок» від однієї людини. Ось, у коментарі можна безліч, ми з вами завжди спілкуємось і все таке інше. Але щоб мені потім простіше було обирати, слова «хочу подарунок» одне від однієї людини. Ось, так, оце перший подарунок. Три компоненти такі. Так. Далі. Так, далі. Що ж це таке? Sisterful Touch. Давайте подивимося, що це таке. Це в нас Gliczi Burgundi написано. Ось така якась помадка. Ну, я її не замовляла, мені здається. Не замовляла. Так, треба дивитися накладну. Я, наче, такого не замовляла. А може, і замовляла. Зараз подивимось. Так. Гель-лак, олівець, кремова маска для обличчя. Так, туш, пробник тональної основи, каталог, поживна маска для ступня, підтягуючи так, пробник тональної води, помада, кушон. Це якийсь подарунок за 1 гривню. Помада кушон The One Irresistible Touch. І мені дістався відтінок Gliczi Burgundi. Зараз подивимось, що це за відтінок такий. А, ми його не подивимось. Тому що тут треба багато разів нажимати, щоб подивитися цей відтінок. А я не знаю, чи кому це буде цей блиск. Ось. Тому ось такий подарунок. Мені прийшов блиск.
Так, далі. Далі замовила. Також подаруночок для вас. Ось такі ось масочки. Маска для обличчя з авокадо. Маска з ось таки для сяєння, для здорового сяєння шкіри з апельсином, з тут олією апельсинових зерен, точніше, і маска підтягуюча Royal Velvet. Ось. Давайте так. Це буде також подарунок для вас. Три таких маски у наборчику. Так. Наборчику такому. Так, щось мало тут, да, наборчику. Ну, давайте додамо і цю помадку. І цю помаду додамо. Гліці Бургунді. Думаю, що подарунок, вона якраз буде класна. Будете експериментувати з макіяжами. Ось це буде наш другий подарунок. Перший той, а це буде другий. Тому пишіть, хочу подарунок, хочу подарок. Спробуйте такі класні маски і такий класний помаду, таку блиск. Рідку. Так, ось такі подарунки. Впало вже в мене. Так, далі. Замовили в мене ось такі два лаки для нігтиків. Так, гель-лак це в нас Ultimate Гель. Так, це в нас Мокко. Ось такий відтінок, а другий відтінок, вони між собою, бачите, схожі. Але цей рожевий, а це більш бежевий, беж. Рожевий це йде у нас, Rose написано. Ось така трояндочка. Давайте далі покажу. Ось, ну тут видно, бачите, відмінність. Дуже красиві лаки. Класно вони тримаються, але обов'язково потрібно ще закріплювач. Це чорний такий топер, щоб лак тримався дуже-дуже довго, майже 2 тижні може протриматися, може і більше, якщо трошки підкрашувати, підфарбовувати нігті ось лаком, і потім знову закріпляти. Ну це вже, дивіться, думаю, що вам сподобається також такий лак, якщо ви користуєтесь. Так, для себе придбала. У мене є такий парфум запакований, Joyce Rose. І думаю, можливо, комусь з клієнтів моїх захочеться такий весняний класний аромат. І тому я вирішила придбати пробник собі, щоб я тільки зі сторінки нюхала, зараз буду нюхати, як він пахне. Ой, дуже подобається мені цей рожевий. Ой, весняний такий. Дуже, тут якась така нотка цікава. Дуже мені подобається. Весна, такі якісь рожеві квіти, так обволакує повністю, так обволікує. Ой, клас. Joyce Rose. Такий парфюм, ну буде, давайте пробувати, може комусь сподобається. Тому що в мене така є туалетна водичка. Ось, новенька. Так, придбала ще в запас собі Tender Care. Це з малиною і з... Passion Fruit з маракуєю. Ось, щоб було в мене в запасику. Такі дві штучки. Далі. Для ще однієї клієнтки своєї я придбала червоні олівчики. Вона їх дуже любить. Минулого разу я для неї придбала у Avon такі. Так, ось такі червоні олівчики. Вона дуже полюбляє. Такий класичний такий відтінок. Ось. Так, все, на цьому все. Тут ще пакетик для пробника цього. На цьому все. І залишається у нас тільки ось такий класний каталог. Дивіться, яка розкіш, такий якийсь, як на дні океану десь, бачите, стоять такі парфуми. Новенькі, до речі, це будуть фланкери Nordic Waters Infinite Blue. Такий безкінечний блакитний. Ось. Така бездоння, я б так не сказала. Ось будемо дивитися скоро з вами каталог обов'язково. Подивимось разом, що тут за пропозиції будуть у нас надані. Що можна буде собі придбати цікавеньке. Ось. На останній сторінці, до речі, будуть оці неймовірно класні гельчики для душу. З такими класними натуральними ароматиками. Ось. Думаю, що сподобається багатьом така пропозиція. Ось. І
завершуємо наше з вами відео з оглядом. Подарунки я вам озвучила. Пишіть обов'язково коментарі. Дуже рада вас всіх тут бачити. Підписуйтесь на каналчик, ставте лайки і обов'язково приймайте участь у моїй активності. Мені це буде дуже приємно. І обов'язково я тепер після трансляції з розіграшами залишаю повну інформацію, хто що виграв. Тому ви можете перевірити, чи ви не виграли раптом щось в минулих недавній трансляції. Я вже тільки мені залишився один контакт. Я ще не відправляла, я дуже вибачаюся. От відправлю вже завтра точно, чи післязавтра, тому що я вже всі дані собі виписала. І ще одна людина не відписала свої дані. Ось, хочу вже дочекатися. Ось такі тональні основи. Бачите, вони трошки так присохли вже. Але відтінки, ну, цікаві якісь відтінки. Але бачите, на обличчі, коли я розташувала, воно все виглядає гарно. І лягає тональна основа також класно, як вабуз. Тому я вже цим дуже задоволена. І текстура така приємна, легенька. Все, як я люблю. Так, до нових зустрічей. Пишіть. Скоро побачимося в відео з оглядом нового каталогу. Номер 6. Так, і вже я отримала своє замовлення Avon. Воно таке буде величеньке, і ви також його скоро вже зможете побачити. Там також буде активність, тому не відключайтесь, підписуйтесь і дивіться. До нових зустрічей! Па-бай!